Друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не тільки Москва на військовому аеродромі під Санкт-Петербургом. Пролунав потужний вибух і на місці події спалахнула велика пожежа. Пишуть, що саме на цей аеродром евакуювали бомбардувальники з аеродрому Енгельс. Крім того, саме там зараз відбувалось відвантаження крилатих ракет та кинжалів. За попередніми даними за сьогоднішній ранок сукупні втрати окупантів тільки на території РФ складають понад 459 п'ятдесят загиблими. До з Полтави отримали. Крім того, ранок та обід став знову фатальним для пілотів вже і під Санкт-Петербургом. Пишуть, як мінімум, ще один борт пішов до пекла. Нагадаємо, масована атака дронів на Москву. 144 українських БПЛА цієї ночі завітали на Росію. Біля Москви закрили всі аеропорти Внуково-Домодєдово та Жуковський. У Раменському під Москвою дрон через російську РЕБ влучив у багатоповерхівку. Загинула жінка, вигоріли два поверхи. Постраждав ще один будинок. Ударні БПЛА атакували аеродром Жуковський. так також міста Коломно, Каширу, Брянську, Тульську та Калузьку області. Також відомо, що атаці піддалися аеродром Шайковка, Калузька область, і аеродром Халіно, Курська область. З Шайковки зазвичай літають Ту-22 М3. З Халіно запускають шахеди. Пишуть про два згорівших Ту-22 М 3 та десяток загиблих окупантів на аеродромі після детонації тушки. Якраз заряджали до вильоту, Пілоти також загинули. А на шайковці спалили склади з величезною кількістю шахедів. Шість російських аеродромів зараз не зможуть приймати літа загалом за нічну атаку загинуло понад 150 окупантів, ще стільки ж поранено. 40 зникло безвісти. Окупанти неють про те, що в багатоповерхівках загинули мирні жителі. Як виявилось, в цю гру можна грати у двох помста за Львів. Керівник головного управління розвідки ГУР України Кирило Боданов розповів, які російські об'єкти минулої ночі атакували дрони гур. Це центр радіотехнічної розвідки РФ, аеропорт поблизу Москви та авіаційна база на території Ростовської області. У коментарі видання зеворзон Кирило Боданов зазначив що загалом для ударів було залучено близько півсотні безпілотних літальних апаратів БПЛА? Завдані збитки ще оцінюють. Мер Москви Сергій Собянін назвав атаку безпілотників на російську столицю однією з наймасштабніших за весь час війни. Атака БПЛА на російський аеродром Саваслейка призвела до знищення трьох літаків. РФ втратила один міг 31 і два іл 76 Буданов підтвердив цю інформацію виданню The Warzone. За даними Defense Express, у наслідок атак загалом уражено 25% російських винищувачів міг 31 31K. Різні дані свідчать про те, що в Росії залишилося небагато таких літаків, всього від 12 до 24 одиниць. Раніше Збройні сили України підтвердили удар по нафтопереробному комбінату Кавказ у ростовській області Росії. Там зберігалися нафта і нафтопродукти, які поставлялися для потреб російських військ. На підприємстві в ніч на 18 серпня було зафіксовано щонайменше два осередки займання. Над реалізацією атаки працювали Збройні сили України в тандемі з головним управлінням розвідки. Тим часом у пролетарську. Стовська області вже п'ятий день горить нафтосховище. Дрони атакували його двічі 18 серпня. Сьогодні там вибухнув черговий резервуар. Як повідомляють російські телеграм-канали, кількість постраждалих зросла до 47 осіб. Також зазначається, що з'явилася загроза розграматизації газових цистерн. Безпілотники атакували Мурманську область. Про це повідомляє The Moscow Times. За даними видання, дрони долетіли до селища Високий, біля якого розташований військовий аеродромоленія. Там розміщені стратегічні літаки РФ. 95 МС і тут 22 м3. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.